Всім привіт! Ви на каналі Безель. З вами, як завжди, Олексій. Я давненько не з'являвся в камері. Літо. Хочеться гуляти, дихати повітрям, не зважаючи на той треш, який відбувається в нашій державі. Треба провітрювати кукуху. Це дуже важливо. Тому, будь ласка, цим також займайтеся, щоб якісне життя було завжди з вами. Дякую, що ви дивитеся. Сьогодні буде незвичайний випуск. Я вам презентую Casio лімітку Cachiro із серії MRG. Підписочка і всі YouTube традиційні штуки дуже вітаються. Залишайтеся з нами. І так, розпочнемо невелику розпаковку. Отакий транспонтувальний міцний картон білого кольору. Всередині маємо буклети. Ще один такий кейс картонний. Калібр 56-25. Більш детально. Тут у нас інформація про гарантійні умови і сервісні центри по всьому світу. Там, де все це діє. Потім маємо ще отаку презентабельну дерев'яну коробку MRG. MRG серія, вона відноситься до люксового сегменту Casio і оформлена вона на всі гроші. Тому це дуже приємно і дарувати, і отримувати себе, саме балувати отакими прикольними іграшками у вигляді годинників Casio. Взагалі Casio в будь-якому сегменті то є топ, тому що це максимальний по асортименту і по наповненості сегмент годинникового ринку в світі. При тому, що за невеликі гроші, якщо це не стосується MRG, можна взяти дуже надійний годинник, який буде слугувати вам десятки років і вам не потрібно навіть буде морочитися з заміною батарейки. Тут ситуація зовсім інша. Ми маємо люкс у всьому. Історія Cachiro полягає саме в кольорі. Це темно-синій, або як його ще називають, коричнево-синій колір. Він асоціюється у самураїв безпосередньо з виграшем, з перемогою. Цей колір вони наносять на обладунки свої, наносили і зараз наносять, і на шоломи. Безель виконаний, як ви бачите, в нерівномірній текстурі. Це взагалі сам корпус, і безель – це титан з DLC покриттям, але безель має при всьому тому перекристалізований титан. І він складається з маленьких частин. Це кріхи, які саме використовувалися і зараз використовуються в самурайських мечах. Ріжуча кромка, тобто сама міцна її сторона. Там вже далі вже пішов більш м'який метал, але саме оте звуження, те, що на яке саме лезо ми бачимо, яке ріже, це використовується в також топових мечах з цього переробленого кристалізованого титану. Виглядає також реально на всі гроші і не буде царапкатися. А якщо навіть і буде царапкатися, то за рахунок текстури ми, в принципі, нічого суттєвого не побачимо. Скло в нас сапфір з антивідблискуючим ефектом. В нас мітки оці по циферблату, по колу, вони виконані в стилістиці під нахилом, що дивитися на лезо меча. Вся, як то кажуть,
сіль в деталях, і MRG саме транслює світові такі настрої. Ось. В мене є зауваження по цим гвинтикам. Отут все ок, вони начебто їх виставляли, це не Одемар, але тим паче ну, могли б підкрутити, щоб воно було симетрично, але маємо от такий трохи дисбаланс. Заводна голівка в нас на різьбі. Виконання, поєднання цих кольорів, на мій погляд, дуже вдале. Ремінець м'якенький, але міцний. Має всередині вставку DuraSoft. І оця текстура – це малюнок саме черепахи, панцера черепахи. Бішамон – це бог вдачі у японців. І вони отаким от чином оформили і сам ремінець. Ремінець має застібку в вигляді такого типу полуметелик. І тут, ви знаєте, це годинник однієї людини. Чому так? Тому що маємо отакий край, кінець ремінця, який буде обрізатися під конкретне зап'ястя. Якщо людина, наприклад, подумає продавати цей годинник, то потрібно буде людині купувати лише ті, які або така сама по розміру зап'ястя, або менше, щоб вкоротити. Бо якщо більше, то вже все. Оригінальний ремінець вартує не копійку і буде суттєво навантажувати бюджет при покупці. Так, прикольно оформлена задня кришка. 56-25 у нас калібр, має антимагнітний захист, ну, безумовно, G-Shock, противоударність. І тут питань, я думаю, у нас не виникає. Заводна голівка має нестандартні такі гвинтики. Чому нестандартні? Тому що вони якось навіть принижені. Сам майданчик фіксації, він принижений, а вже потім дуже треба з ними, як то кажуть, максимально розуміючи, що робити. І в тому плані, якщо ви будете обслуговувати цей годинник після того, як в нього тут солар, сонячний елемент живлення, його треба буде замінювати, я вас дуже прошу не лізти туди самостійно, бо це потім буде коштувати набагато більше, ніж просто здати в нормальний сервіс. Маємо всередині Bluetooth, маємо MRG Connect додаток в Android або Apple. І, наскільки я знаю, вони там щось об'єднували з цими додатками, нахімічили Casio, чесно кажучи. Багато серій вони спробували об'єднати, але час ми саме виставляли через MRG Connect. Також маємо Multiband 6, це радіосинхронізація, стандартні 5 регіонів: Китай, Японія, Америка, Німеччина і що у нас там ще? І що ще? Не згадаю, напишіть в коментарях. Так, має ще супер підсвітку, яка має ще і затухання, тобто вона заряджається від сонця і потім в нас ще має такий ефект затухання і ще деякий час ви можете зчитувати з циферблату показники. Багато функцій, чорниточка в мене, багато функцій стандартних, як секундомер. Є календарик 2099 року. Має індикатор заряду акумулятору. В активному стані він працює 5 місяців, в енергозбереженні 26, тобто більше 2 років. Годинник може бути в скринці. Якщо його не відкриваєте, він собі там собі відпочиває. Дістали, підналаштувався самостійно і поїхав. Маємо апертуру дня тижня на цьому правому циферблаті. Час літній, зимовий,
і розмітку 24 годин. Стрілка йде ідеально по міткам. По розміру маємо 54,7, 49,8 і завтовшки він 16,9. По вазі, ну тут більше, мені здається, важить саме каучу, цей Durasoft 138 грамів разом з корпусом годинника. Так, щоб сказати, що вони дуже-дуже відчуваються на руці, я б не сказав. 200 плюс грамів відчувається, це не дуже. Зараз я вам покажу, як це все виглядає на руці. Ну і головне, вас цікавить, це ціна. Ціна на сьогодні це $3,750 США. І я думаю, вона буде потроху зростати. Їх там було три моделі, саме Качіро. Я вам зараз покажу на екрані. Давайте перейдемо до примірки. Зап'ясток 17 виглядає ось так. Привабливий варіант як для себе, так і на подарунок людині, яка цінує гарні речі і любить бавитися іграшками такого класу. Дякую, що ви додивилися до кінця. Канал Безель. Душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей!